хатини плавають, а я пливу, правда, в батискафі. Мурмяв, а навіщо ми тут все-таки? Чергове повідомлення про морську дивовижу. Наш агент Ведмідь, відомий рибалка в цьому районі моря, бачив щось незвичайне. Він сказав, що це плаваючий острів, який випускає фонтани. Я підозрюю, що це не зовсім острів. Зараз ми повинні знайти і дослідити цей феномен. Можливо, це субмарина темних казок? Чим? Їхні шпигуни? А можливо, це морське чудовисько, яке може поїсти всі наші кораблі? А можливо, це риба переросток? Я щось бачу. Це справді якась плаваюча гора. Камеро, направ батискаф на захід. Починаємо переслідування. Не краще повернутися на берег? Мені вже щось недобре. Ні, це наша робота. Ризики пригоди. Камеро, засічує це чудо і звір його з нашою картотекою. Це величезне рибинище. Та вона більша за все, що я бачив у житті. Це не риба, це кіт. Ми пливемо за найбільшою у світі твариною – синім китом. Зараз переглянемо досьє і дізнаємось, чи становить він небезпеку для кораблів нашого королівства. Отже, сині кіти – це савці, які живуть у морях океана. Довжина найбільшого з них, який потрапив у руки людям, сягала 33 метрів, а вага – більше 150 тонн. Це більше, ніж вага 50 слонів. Бурмяв! Ого! Це, напевно, більше, ніж десятки тисяч котів. А звідки її знають, що це не риба, а звір? Бурмяв! Кити вигодовують своїх малят молоком, і в них є волосся. Правда, всього декілька вібрисів на потилиці, схожих на котячі вуса. Відповідно до розмірів, у синього кита найважче серце на планеті – більше 500 кілограм. А в його легенях може поміститись повітря на декілька наших кімнат. Живуть вони в океанах, проте на розмноження мігрують у мілководні лагуни. Харчуються дрібними рачками, яких відсічують китовим вусом. Це таке сито з рогових пластин у них у роті. У їхньому шлунку цих рачків може вміститись цілих 2 тонни. Щоб подихати, кити висувають голову над водою, випускають фонтан води аж до 12 метрів висотою, а потім роблять вдих. Під водою вони можуть затримуватись до години. Сині кити протягом року мігрують з Арктики і Антарктики у теплі широти, а на літо повертаються назад. На їхній шкірі поселяються різні тваринки – китові воші, рачки, яких кити щищають себе, кручачись біля берега. У холодних водах ці велені можуть обростати водоростями, набуваючи зеленої барви. Здавна люди полювали на синіх китів заради м'яса, китового вуса і жиру, знизивши їхню чисельність у 20 разів. Проте тепер полювання на них заборонено. Їх залишилось зараз приблизно 10-13 тисяч. А ці велені не нападають на кораблі? Коли самка пливе зі своїм китенятком, то може нападати на човни з браконьєрами. А так вони хоч і найбільші на землі, але дуже добродушні. Просто не потрібно їх ображати.